Ми хотіли цією роботою привернути увагу дорослих, щоб вони частіше звертали увагу на своїх дітей, на їхні проблеми, тому що в них ще душа, в них ще свідомість не сформована. І те, як ми відносимося до дітей, дуже впливає на їхнє майбутнє. Вирішив бути собою. На старому горищі? Я тут тренуюсь. Пацани, це стаття. Від 3 до 8 років. Там покатаємося, віддамо. Заткніться! Але ви всі дуже помиляєтесь. Ви всі дуже помиляєтесь! Не стосується нічого, крім бабла.